Ви прийшли рано. The concert starts at 7 o'clock. Концерт розпочинається о 7-й годині. But this is a prelude of prayer. Але це своєрідна молитовна прелюдія. This is a beautiful place of worship and prayer. Це чудове місце поклоніння і молитви. So please join us in prayer, even as our instrumentalists are praying. Отже, будь ласка, приєднайтеся до нас у молитві, навіть той час, коли наші інструменталісти виконують інструментальне твори. Yes, they are praying as they are playing. Так, вони теж моляться в той час, як грають. And we're here tonight to celebrate.
І сьогодні ми зібралися тут для свята. My name is Wes Jansen. I'm the conductor of the Kiev Symphony Orchestra and Chorus. Мене звати Вес Дженсен, я дирижером Київського симфонічного оркестру і хору. And the best seats are right at the front. І найкращі місця тут попереду. There are no tickets tonight. Сьогодні ввечері немає квитків. And there are no reserved seats tonight. І немає зарезервованих місць. Right in the front row here are the six best seats. Отже, тут у перших рядах є найкращі місця. Because the closer you are, the more you will see and the more you will enjoy it. Що ближче ви будете сидіти до сцени, тим більше ви почуєте, побачите і отримаєте більше задоволення. This is a prelude of prayer. Отже, це молитовна прелюдія. We are praying in these moments. В ці хвилини, власне, в ці секунди ми возносимо молитву. So I want to lovingly ask you two things. Отже, я хотів би уклінно попросити вас про дві речі. As you come in, come very quietly, without talking. В той час, як ви заходите до залу, будь ласка, заходьте тихо, не розмовляйте. And as you come in, pray with us. І долучайтеся до молитви, моліться разом із нами. And welcome, come to the very front. There's lots of empty seats at the front. Також запрошуємо вас переміщуватися в перші ряди, тому що досить багато вільних місць. Thank you.
you've come tonight. You're early. І ви рано прийшли. The concert's gonna start in 15 minutes. Концерт розпочнеться за 15 хвилин. This is a prelude that we're hearing. Зараз ви чуєте прелюд. And it's so nice that you're listening quietly. Як же добре, що ви так тихо і уважно слухаєте. The best way you can show your gratitude is to listen without talking. Це найкращий спосіб виявити свою вдячність. And слухати уважно і зосереджено. І також ми закликаємо вас долучитися до нашої молитви. Our cellist is Yuji. Віолончеліст Євген Висоцький. Аліна is on viola. Аліна Висоцький. Second violin is Yuri. Юрій Сабура, друга. First violin is Ольга. Ольга Литко, перша скрипка. They traveled with me across Canada. І вони разом зі мною подорожували по всій Канаді. But there were many more than these four across Canada, and you're going to meet the rest in just a few minutes. Звичайно, їх було набагато більше, і цих музикантів ви вже побачите за кілька хвилин. Thank you for coming. Щиро дякую за те, що ви прийшли. In these next minutes, we continue our prelude of prayer. Наступні кілька хвилин триватиме наша молитовна прелюдія. Let's pray. Отже, помолімося. Thank you.
Thank you, Jesus. Дякуємо, Ісус. Thank you that you love us. Дякуємо за те, що ти любиш. Thank you for this beautiful place of worship. Дякуємо за цей чудовий тим молитв. Thank you that we can pray to you. І дякуємо за те, що можемо молитися і звертатися до тебе. We thank you for health and strength. Дякуємо за силу і здоров'я. We thank you for daily food. Дякуємо за хліб наш щоденний. We thank you for friends and for family. Дякуємо за друзів, дякуємо за наші родини. We thank you for your son Jesus Christ. Дякуємо за сина Твого Ісуса Христа. And that he is such a beautiful example. І за те, що він є для нас таким прекрасним прикладом. That he gave his life. Адже він віддав своє життя. So that we can have forgiveness and peace in our heart. Щоб ми могли мати прощення і мир у своїх серцях. Thank you for the celebration that we can enjoy tonight. Дякуємо за те свято, яке ми можемо мати сьогодні увечері. Thank you for friends and family of the musicians who are here. Дякуємо за друзів, дякуємо за родини музикантів, які перебувають у цьому залі. Thank you that we had a safe trip and a healthy trip in Canada, and that we can be home now. Дякуємо за безпечну і хорошу подорож по Канаді, за те, що ми маємо нагоду повернутися додому. Thank you for our home in Kyiv, in the country of Ukraine. Дякуємо за нашу милу домівку, за Київ і за нашу країну Україну. May our hearts be open and still as we listen tonight. Отже, нехай наші серця будуть спокійними і відкритими, і нехай вони уважно і зосереджено сприймають цю музику. We ask that there would be peace in this room. Ми просимо, щоб мир і спокій панували в цьому залі. And joy. І радість. As we celebrate together tonight. В той час ми будемо разом святкувати це музичне свято. Амінь. Зараз ще один номер буде.
piano solista. The concert's going to be starting in about 5 minutes. Концерт розпочнеться приблизно за 5 хвилин.